звати мене Мисюль Віктор Геннадійович. Я приїхав з Донецької області. Родом я з міста Костянтинівка. Останні 10 років мешкав в місті Краматорськ. Працював в банку, коли почалось повномасштабне, ще я був на Донбасі. Потім треба було приймати рішення про виїзд, тому що багато моїх співробітників знаходились в небезпеці. Фронт був далеченько, вибухи було чутно. Відголоски були і було дуже лячно. Тому я почав вирішувати, куди їхати. Приїхав до Дніпра, тому що це найближче, скажімо так, місце до Донбасу, щоб навідувати батьків можна було. Була мрія створити свій заклад, але брак коштів і інші мотиви, скажімо так, гальмували цей процес. Я побачив про проєкт «Власна справа» від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і думаю, треба пробувати, можливо, це знак. Вересень 22-го року ми отримали позитивне рішення. Держава надала нам 250 тисяч гривень на розвиток, на відкриття своєї справи. На жаль, цих коштів не вистачало. І партнер Олександр, він додав значну частку коштів, яку нам і вистачило на відкриття цього закладу. Тоді я відкрив ФОП і рахунки в банку. Почався процес працевлаштування людей, пошуку приміщення. Заключали договори з постачальниками обладнання, сировини. Вирішили відкрити заклад ми 3 березня 2023 року на мій особистий день народження. Це був один з подарунків мені на моє свято. Людям подобається, ми оновлюємо меню постійно. Нещодавно у нас з'явився новий смаколик, родом він з Португалії. Це португальський бургер, який готується зі свіжеспіченої булочки з стейком з м'яса. Це дуже класна страва. Страви вибирав я не просто так. Це топові страви з вуличної їжі різних європейських країн. Коли я подорожував, я всі ці страви куштував. Вулична їжа кожної держави – це візитівка держави. В Чорногорії я бачив, як туристи куштували піцу велику шматочками. Ось у нас з'явилася піца велика, півметрова. Є у нас десерт – португальський паштел доната. Це дуже кльовий десерт. Історія його створення – 1823 рік, монастир Жеронімуш в Португалії, місто Лісабон. Я його там куштував. Це було у 2019 році, і ось тоді в мене з'явилася ідея створення закладу. Я загадав бажання, що колись в мене з'явиться заклад, і цей десерт будуть куштувати наші люди, наші держави. Ось десерт є, заклад є. Мотивація – розвиток, тому що це якісна вулична їжа європейського формату, якої в Україні немає. Мета була саме створення і кухня з багатьох європейських держав, щоб родина могла зайти до нас і купити все, що їм подобається. Якщо ти робиш це зі своєю душею і віддаєш свою душу і любов, люди це відчувають.